Я хотів би підняти таку тему. Знову ж таки, як і продукти харчування, досить болючі для кожного українця. Найбільш правдиві прогнози про війну в Україні. Найстрашніші сценарії розробляють для того, щоб показати, що станеться, якщо буде зроблено неправильний вибір. Аналітики проводять багато часу, обмірковуючи війни, які наймовірніше не відбудуться. А якщо і відбудуться, то в непередбачуваних формах і з відповідними несподіваними наслідками. Вони стикаються зі знайомими проблемами, які виникають під час спроби передбачити події, що залежать від збігу обставин. Ніколи не можна точно зважити відомі чинники або бути впевненим у їхній взаємодії один з одним, не кажучи вже про невідомі. Чи врахувати ексцентричний вибір ключових гравців або випадкові події, які можуть вплинути на їхні розрахунки. У всякому разі, багато з цих експертних дебатів про майбутні війни насправді не пов'язані з прогнозуванням. Їхня мета – вплинути на політичний вибір, починаючи з закупівель зброї і закінчуючи дипломатичними ініціативами. Найстрашніші сценарії розробляються для того, щоб показати, що станеться, якщо буде зроблено неправильний вибір. Хорошим прикладом можуть слугувати безперервні дискусії всередині урядових відомств та аналітичних центрів і між ними про те, чи можливе незабаром вторгнення Китаю на Тайвань. Одні попереджають, що це може статися будь-якого дня, інші наполягають на тому, що Китай іще не готовий до нападу і, можливо, ніколи не буде готовий. У нього можуть бути тонші засоби для досягнення своїх цілей. З часом ці обговорення можуть перетворитися на рутину, коли позиція кожного добре відома. Але потім щось змінюється, або ж в офіційній риториці, або ж в розгортанні сил, або в поєднанні і того, і іншого. Що саме задумала Північна Корея наразі, посиливши свою риторику і перервавши автомобільне та залізничне сполучення з Півднем? Хто-небудь може дати прогноз? У такі моменти, коли щось відбувається, але що саме, неясно, обговорення стають найбільш нагальними і сфокусованими. Усталені позиції необхідно звірити з новими даними і внести відповідні корективи. Спецслужби і експертні спільноти регулярно критикують за те, що вони погано справляються з цим завданням. Звідси і регулярні звинувачення в груповому мисленні. Найскладнішим набором дискусій були ті, що передували повномасштабному вторгненню Росії в Україну 24 лютого 2022 року. Вони, до речі, почалися у другій половині 2021 року, і спекуляції на цю тему досягали свого крещендо за кілька тижнів до фактичної події. Масштаби нарощування російської військової потужності не давали змоги ігнорувати можливість того, що Володимир Путін насправді планує вторгнення, хоча він і його поплічники заперечували цей намір. Суперечки про те, було це реально чи блефом, тривало практично до того моменту, коли перші війська перетнули кордон. Не дивно, що через високу ставку дебати ставали вельми гострими. Ті, хто вважав, що вторгнення відбудеться, були впевнені в цьому не тільки через переконливі докази підготовки Росії, а й тому, що думали, що маючи ініціативу і переважну силу вторгнення Росії, швидше за все буде успішним. Моя власна позиція полягала в тому, що не можна скидати з рахунків приготування, вважаючи їх простим блефом. Але водночас було незрозуміло, якими будуть цілі, і що в будь-якій такій операції, хоч якими б не були уявні шанси на успіх, ніколи не слід розраховувати на нього. Військові дії завжди сповнені підводних каменів і рідко йдуть за планом. Це не було відображенням будь-якого детального дослідження щодо особливостей цього конфлікту. Важко було скидати з рахунки перевагу Росії в повітряній потузі, тому що Україні буде важко утримати позиції на перших етапах війни. Але потім Росії буде важко окуповувати вороже налаштовану країну. Тож, це було скоріше переконання про природу сучасної війни, ніж експертний аналіз відповідних армій. Протягом кількох тижнів після вторгнення було багато душевних мук. Ну, або ж принаймні повинно було бути. З обох боків. Передвоєнних дебатів. Ті, хто, як я вважав, що Путін не вчинить такої дурниці, мусили запитати себе, чому вони неправильно інтерпретували ознаки того, що він був надзвичайно серйозним.
А ті, хто був упевнений, що вторгнення відбудеться, мусили запитати, чому, незважаючи на впевнені прогнози, Росія не змогла перемогти українців за допомогою звичайних сил та відносно короткі строки. Ці другі дебати, хоча й не перші, були знову відкриті після публікації в Центрі стратегічних і міжнародних досліджень у Вашингтоні. Доповіді старшого наукового співробітника Еліота Коєна і Філіпса О'Брайена із Сант-Ендрюського університету з розлогою перед мовою Г'ю Страхана з того самого університету. Питання, порушені в документі, важливі. І немає нічого поганого в тому, що навіть серед друзів точаться енергійні суперечки про те, що можна витягти з цього епізоду для розв'язання проблем, із якими ми можемо зіткнутися в майбутньому, зокрема щодо Тайваню. Поставлене питання виходить за межі конкретного випадку і стосується загального питання про те, чи існують якісь вбудовані упередження, що можуть змусити аналітиків переоцінити агресорів і не оцінити можливості опору. Чи може аналіз того, що пішло не так у 2022 році, допомогти уникнути подібних помилок у майбутньому? Існує ще одне питання, пов'язане з цінністю того, що часто називають найгіршими сценаріями, оскільки вони можуть слугувати стимулом до дії, але також можуть стати причиною фаталізму і виправданням пасивності. Звинувачення. Висунути співробітникам цього центру вельми суворе. Їхні помилкові судження не були звичайною помилкою або перебільшенням. Експертне співтовариство дуже сильно переоцінило військові можливості Росії, відкинуло шанси України на ефективний опір і представило імовірний результат війни як швидкий і рішучий. Так, друзі, я дуже хочу попросити вас написати, чи все добре у нас із трансляцією. Бо щось мені таке підказує, що щось у нас пішло якось не так. Мене дуже хвилює питання, чи добре йде трансляція. Начебто все добре. Так. Начебто все добре. Ну, добре. Отже, помилки цього центру, їхні помилкові судження не були звичайною помилкою або ж перебільшенням. Експертне співтовариство сильно переоцінило військові можливості Росії, відкинуло шанси України на ефективний опір і представило імовірний результат війни як швидкий і рішучий. У підсумку, російські військово-повітряні сили не змогли придушити українську протиповітряну оборону і контролювати повітряний простір. Просуваючись уперед, російська армія мала проблеми з командуванням, управлінням і логістикою, через що їй було важко підтримувати свої успіхи. На відміну від них, українські звичайні сили виявилися надійними і адаптованими. Найбезпосередніше завдання кейса цього центру – показати, що серед тих, хто вивчав російські збройні сили, існувала одностайна думка про те, що росіянам не важко перемогти українців у звичайному бою. Це було підкріплено дослідженнями російської техніки, доктрини та нещодавніх навчань. Певною мірою на це вплинули і відносні успіхи Росії в сирійській війні від 2015 року порівняно зі слабкими результатами в чеченській війні та в Грузії 2008 року. Очевидно також, що українські сили були дуже сильно недооцінені. Складнішою частиною критики є припущення про те, що в підсумку сталося, можна було передбачити. Коєн і О'Брайен не схвалюють ідею про те, що росіянам просто не пощастило, і що за кращої тактики вони могли б досягти успіху. Логіка їхньої аргументації полягає в тому, що шанси на успіх росіян були не тільки перебільшеними, а й того, що сталося насправді, слід було очікувати. Тут, до речі, виникає суперечність з іншою частиною їхньої аргументації про необхідність більшої поваги до непередбачуваності притаманної битвам. Аналітики уявили війну як питання
обладнання і доктрини, як щось, що можна спланувати і здійснити, радше як складний інженерний проєкт, ніж як змагання волі, військової майстерності і особистостей. Необхідно було враховувати тертя, туман війни, непередбачуваний характер, військової взаємодії на полі бою. Цій же проблемі присвячена передмова, в якій говориться не стільки про специфіку цього випадку, скільки про проблеми звичайного військового аналізу. Тут застерігається від порівняльних підрахунків техніки та живої сили, які не враховують чинники, що не піддаються вимірюванню, як от моральний дух і патріотизм, що впливають на проведення операцій та нехтування такими факторами, як рельєф місцевості та погода. Оскільки це було основною мого довоєнного скептизму, я з деяким співчуттям ставлюся до, насправді, цієї частини критики. Коли порушувалися подібні питання перед війною, відповідь, як правило, зводилася до того, що в росіян достатньо резервних потужностей, щоб упоратися з несподіваними проблемами, а також того, що оскільки обидві сторони будуть під дією цих факторів, вони врівноважать один одного і не вплинуть на результат. Усе це, звісно, передбачало, що росіяни знали, що робили. Було б вельми сміливо стверджувати, що вони цього не знали і що їхні плани ґрунтувалися на поганій оцінці можливостей власних військ, а також на недооцінці українців. Але вони знали. Тому ми маємо пам'ятати, що найкричущіших помилок припустилися не скільки зовнішні аналітики, які намагалися розібратися в тому, що відбувається, скільки російський генштаб і політичне керівництво, які, як виявилося, не мали істинного уявлення про відносні сили протиборчих сторін і про те, як випадкові чинники можуть порушити їхні плани. Таким чином, перш ніж перейти до аналітичних провалів, виникає питання про провали росіян. Чому росіяни зазнали невдачі? Невже росіяни зазнали невдачі тому, що їхні збройні сили були просто недостатньо хороші? Центральним чинником невдачі росіян на ранньому етапі була недооцінка українців. Це була не тільки погана військова оцінка, а й погана політична оцінка. Путін ніколи не приховував своїх поглядів на штучну природу української держави і нелегітимність її уряду. Це важливий ключ до розуміння масштабів недооцінки. Тепер ми знаємо, що в основі російського планування лежала операція ФСБ з усунення українського керівництва як на державному, так і на місцевому рівнях. Про це згадувалося в деяких передвоєнних аналізах, оскільки Росії буде потрібен маріонетковий уряд, якщо вона спробує окупувати всю Україну. Це також мало стосунок і до сторонніх дебатів про те, чи має сенс для Росії зосередитися на захопленні оспорюваних Донецької та Луганської областей, що було простішим з військової точки зору, залишаючи відкритим питання про політичне майбутнє України. Таким чином, частина проблеми полягала в тому, щоб передбачити стратегічні амбіції, що стоять за будь-яким російським вторгненням, і ступінь, у якій це визначатиме оперативні плани. Основна причина розбіжності в очікуваннях, на думку Ковпана, полягала в тому, що російське вторгнення не виглядало як звичайна військова кампанія, а натомість план вторгнення значною мірою ґрунтувався на припущеннях Кремля, який вважав, що російська розвідка створила умови для швидкого перевороту. Було вжито активних зусиль із проникнення, підривної діяльності та саботажу, але російська розвідка не впорилася з поставленим завданням. Російські військові планували вторгнення, вважаючи, що за основу вже закладено. Опір буде слабким та ізольованим, а бойові дії можна буде швидко завершити. Як сказав один вдумливий український колега, в одній із подальших дискусій вони очікували, що хтось відкриє для них ворота. Тому було зроблено мало зусиль, щоб ізолювати театр воєнних дій, перерізати надземні лінії зв'язку або здійснити інші дії, які, як я думаю, аналітики очікували як частину операції. Російські війська не проводили операції із застосуванням комбінованих озброєнь, а по суті наступали спочатку, намагаючись використати тактику громових гуркатів. Це раптова проникна атака на ворожу територію з використанням комбінованої зброї за різними осями наступу. З цього погляду більша частина відповідальності за провал лежить якраз на ФСБ і тих запевняннях, які вона давала Путіну з приводу успішної диверсії. Оскільки їм не вдалося створити умови для захоплення Києва,
Російські військові невдовзі зазнали невдачі, що призвело до ширшого системного збою, який зачепив командування і логістику. До речі, з цим пов'язана битва за аеропорт Гостомель. У перший день війни, коли під час боїв українці змогли завадити росіянам утримати аеропорт поблизу Києва в такому стані, що дозволило їм перекидати туди транспортні літаки з військами для швидкого просування до столиці і повалення уряду. З цього приводу Коен і О'Брайен, до речі, не впевнені. Вони представляють цей аргумент як виправдання аналітичного провалу. Тобто в даному випадку йдеться про те, що все йшло добре, якби російських військових, якби не непередбачуване і безглузде втручання президента Путіна і його радників із Федеральної служби безпеки. Щодо Гостомеля, вони стверджують, що навіть якби росіяни домоглися успіху, чи правильно пропускати, що російська колона, що увірвалася в щільний ворожий міський район, такий як Київ, заповнений озброєними цивільними особами і легкою піхотою, впоралася б краще, ніж їхні колеги, скажімо, у місті Маріуполі на півдні. До речі, тут, на мій погляд, вони перебільшують. Вони вважають, що проблеми з російською тактикою, організацією, логістикою проявлялися б, щоб не трапилося в перші кілька днів, і, можливо, так воно і є. Але справа також не у цьому. Спроба Росії захопити столицю України і за можливості її президента, а також роль ФСБ у цьому, все це не має стосунку до втручання цивільних осіб у дивовижний військовий план, а є поясненням стратегічного провалу Росії. Йдеться не про те, щоб знайти виправдання одній частині аналітичного провалу, а про те, щоб визнати іншу проблему, пов'язану з передвоєнними оцінками. Я пам'ятаю принаймні одну палку дискусію, в якій висловив свою думку про те, що Росія не зможе встановити в Києві маріонетковий режим, а мені відповіли, що це все ж таки було частиною плану, і ми обидва мали рацію. Але я не впевнений, що навіть ті, хто визнавав це частиною стратегії, розуміли, наскільки це зумовлюватиме військову кампанію. Це вказує на проблему, пов'язану з критикою Коена О'Брайена. Є різниця між констатацією того, що росіяни намагалися і зазнали невдачі, і твердженням, що вони мали зазнати невдачі, хай би що вони не робили. В інших частинах України, на сході та на півдні, російські війська, яким часом допомагали зрадники на керівних постах, дійсно домоглися швидкого прогресу. Значну частину цієї території ще належить звільнити. Для морального духу українців і міжнародної підтримки в Києві досить істотне значення мало те, що президент Зеленський зміг продемонструвати, що він живий і перебуває біля керма. До речі, усе могло б виглядати інакше, якби він дослухався до американської поради і перебрався в безпечніше місце на заході країни. Кофман також зазначає, і я пам'ятаю, що багато чув про це в той час, занепокоєння з приводу очевидної відсутності підготовки з боку України. Уряд публічно відкидав попередження Сполучених Штатів і Великобританії про наміри Росії, і багатьом це здавалося небезпечною самозаспокоєністю. Тепер ми знаємо, що Київ, хоча і з деякими запізненнями, але все ж таки встиг в останній момент вжити заходів. Неодмінно таємне з підготовки до вторгнення, так що їх не заскочило зненацька, як того побоювалося. Якби цю мобілізацію відклали, Україна опинилася б у ще більшій біді. Для порівняння. Подумайте, що могло б статися, якби Ізраїль серйозніше поставився до наявних у нього відомостей про плани Хамас? Таким чином, визнання важливості, випадковості та невизначеності у війні працює в обидва боки, потенційно впливаючи на якість як українських, так і російських рішень та їхню реалізацію. Аналогічним чином можна зазначити, що аналіз очікувань, пов'язаних з українським контрнаступом 2023 року, може виявити переоцінку українських сил і недооцінку російських. Знову, повертаючись до Близького Сходу, можна стверджувати, що здатність Хамас і Хезболи протистояти Цахалу у військовому плані постійно перебільшували, але не їхню здатність до політичного опору. Політичні наслідки. Це труднощі, які має визнати кожен, хто професійно цікавиться цими питаннями. Ті, хто розуміє, ті, хто відповідає за політику, мають розуміти, чому їхні аналітики не завжди можуть дати їм ту визначеність, якої вони прагнуть, або можуть ввести їх в оману, намагаючись це зробити.
Це може засмучувати тих, хто має ухвалювати рішення, ґрунтуючись на очікуваннях із приводу того, що може статися далі, і, можливо, є навіть надія вплинути на те, що станеться далі через ухвалення правильних політичних рішень. У цьому випадку, незважаючи на загальну згоду з тим, що в період, який передував повномасштабному вторгненню, Росія перевершувала Україну у військовому плані, існували розбіжності з приводу того, що це може означати на практиці, і, звісно, з приводу політичних наслідків. Один із ризиків такого роду полягає в тому, що людей із різними поглядами об'єднують разом, начебто вони поділяють єдиний набір переконань щодо ситуації. Але ця група не була однорідною. Адміністрація США в найрізкіших виразах попереджала про наміри і можливості Росії з кінця 2021 року. Частково це було зроблено для того, щоб переконати український уряд у небезпеці, з якою він зіткнувся, і закликати його посилити оборону. Інші аналітики, які висловлювали стурбованість із приводу вразливих місць України, тісно співпрацювали з українськими командирами в країні, щоб знайти способи їх усунути. На відміну від них, інші аналітики просували іншу ідею, на яку, до речі, звернули увагу у своєму звіті Коенс і О'Брайен, що українцям безглуздо намагатися чинити опір, що їхні спроби тільки погіршать ситуацію. Якими були б протилежні політичні наслідки, пов'язані з думкою про найкращий варіант, згідно з якими російські війська мали зазнати невдачі? Можливо, триматися осторонь і дозволити росіянам оступитися у своїй трясовині? Або ж надати українцям іще більшу підтримку, щоб провал росіян був суттєвішим? Але рішення надати українцям більшу допомогу призвело б до тих самих аргументів, з якими ми вже знайомі. НАТО звинувачують в українських успіхах і ризику ескалації. Коен і О'Брайен пропонують способи усунення виявлених ними недоліків. Ці способи розумні. Вам потрібно багато різних точок зору, включно з фахівцями широкого профілю, які знають щось про військову історію, а також фахівцями, які знають країну. Проблеми можуть виникнути, якщо експертна оцінка буде занадто зміщена в бік однієї точки зору, або якщо виклик буде недостатній. Але важливо також ставити правильні запитання. Озираючись назад, можна сказати, що нестачі в дискусіях не було, причому з різних поглядів. Мало хто не висловив своєї думки про наміри Росії. Однак питання полягало не в тому, чи провалиться російське вторгнення, а в тому, чи вторгнеться Росія взагалі. І так, має існувати певна відповідальність. Коен і О'Брайен хочуть, щоб сторонні люди вели облік сказаного. Не з метою вигнання аналітиків або занесення їх до чорного списку, а з метою показати їм їхні помилки та поставити їх перед необхідністю замислитися над тим, чому цих помилок припустилися. З мого досвіду, є чимало людей, готових вказати на помилки інших, особливо в соціальних мережах. Хоча самі вони не завжди є безкорисливими шукачами істини. Для тих, хто регулярно висловлює свою думку з цих питань, набагато важливіше брати на себе відповідальність за свої оцінки. На практиці, не маючи доступу до лінії фронту або до найсекретнішої інформації про перебіг війни та плани на майбутнє, завжди буде складно прогнозувати подальший розвиток подій. Саме тому, деякий час тому, я дійшов висновку, що краще цього не робити, або принаймні не робити без обумовлень і застережень. Є способи говорити про майбутні можливості без надмірного захоплення конкретними сценаріями. Але я вважаю, що тим, хто може взяти участь у цих дискусіях, висловлюючи свою думку, важливо це робити. Але робити це потрібно обережно та смиренно, розуміючи, що деякі думки можуть виглядати жахливо в ретроспективі. Але оскільки аналітик дуже рідко робить усе правильно, ми зможемо отримати різноманітні та живі дебати тільки в тому разі, якщо погодимося з тими, що багато хто з тих, хто робить свій внесок у дискусії, помиляється. Ось такі справи і історії, друзі. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що думаєте з цього приводу, а також був би радий побачити в коментарях ваші побажання щодо наступних тем для обговорення. Ми майже цілодобово, 24/7, відслідковуємо всі новини та події, аби зібрати їх в кубу, проаналізувати та в доступному вигляді вже подати вам. Тому, якщо вам не складно,
ми були б дуже вдячні за поширення наших відео у соціальних мережах. Дякую всім вам за довіру нашому каналу. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатися на канал, якщо ви ще не підписані. Ми спостерігаємо таку тенденцію, що частина з тих, хто дивиться наші відео, досі не підписані. Тому буквально, будь ласка, зробіть це просто зараз. Якщо у вас є бажання і можливість, будемо вдячні за фінансову підтримку нашої роботи. Посилання на банку є в описі до цього відео, а також на екрані ви зараз можете бачити номер банку. Ну і звертаюся до опитування. Якраз я його завершую. Отже, чи лякають вас ціни на продукти харчування? Так, дуже лякають, відповіли 92%. Ні, все добре, відповіли 5%. І 2% не помічають зростання цін. Нам дуже важлива ваша думка. Саме для цього ми і створюємо ці опитування. Ну і на завершення традиційно скажу. Слава Україні! Слава силам оборони! І пам'ятайте, що принесло вчора, живіть сьогоденням і вірте в майбутнє, своє та країни.